Вже завтра у Вашингтоні держсекретар США Ентоні Блінкен прийматиме українську делегацію на чолі з міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Мета зустрічі – оновлення хартії Американсько-Української комісії зі стратегічного партнерства. Що це означає для двосторонніх відносин, які пріоритети співпраці? Про це поговоримо із кореспонденткою «Голосу Америки» Юлією Ярмоленко. Вона на прямому зв'язку з Вашингтоном. Юлю, доброго дня тобі. То які очікування результатів цієї зустрічі? Вітаю, Оксана. Взагалі цю комісію зі стратегічного партнерства між Україною та Сполученими Штатами створили ще 2008 року. І, по суті, вона визначає пріоритети двосторонньої співпраці і структурує відносини між двома країнами. Однак часи змінюються, і для того, щоб правильно реагувати на виклики сьогодення, то і хартію варто все ж таки оновлювати. Ось після візиту президента Зеленського до Вашингтона у вересні обидві країни вирішили, що час настав активізувати двосторонню співпрацю і перепідписати цю хартію про двостороннє партнерство. І згідно із заявою двох країн, тоді були визначені нові оновлені пріоритети. На першому місці, звісно, це безпека і оборона, протидія російській агресії, зокрема у кіберпросторі, також протидія російській дезінформації. Ще один дуже важливий напрямок – це верховенство права. І, зокрема, Україна у цьому напрямку зобов'язується провести таку судову реформу. Ще один важливий і вагомий напрямок – це енергетична безпека і протидія шкідливому впливу Північного потоку 2 і, звісно, протидія економічним та іншим наслідкам пандемії COVID-19. Обидві країни, представники обох країн, говорять про те, що активізація двостороннього партнерства і перепідписання цієї хартії свідчить про те, що відносини між Сполученими Штатами та Україною є в пріоритеті. І про те, що країни постійно шукають шляхи, аби покращити співпрацю, і щоб це партнерство було вигідно обом країнам. Давайте послухаємо. The US-Ukraine Strategic Partnership Commission began in 2008. 13 років потому американсько-українські двосторонні відносини зміцнішали і стали більш зрілими. І як наслідок з'явилася потреба оновити хартію для вирішення викликів 21-го століття. І так, щоб вона відображала покращене двостороннє партнерство, яке ми маємо з Україною. Програма максимум на цей візит – це і підписання стратегічних документів, і саме головне – встановлення тісніших робочих контактів по визначеним ключовим напрямкам стратегічного партнерства. Тому, Оксана, сподіваємося на ще більшу активізацію двосторонніх відносин між Сполученими Штатами та Україною. Дякую, Юлія. Це була Юлія Ярмоленко, кореспондент «Голосу Америки».